Петенкова, Петенкова, Петенкова. Давайте, Дмитро і Карпач, Чарков, Сергій Іванович. Чарков. Чарков. Перший Петенков, другий Чарков. А коли не їжджує? Ну, Чарков. Зараз потрібно. Від Петенкова надійшла 15 вересня, від Чаркова надійшла 17 вересня. Прошу всіх присутніх готуватися. Першого вівторка, другого вівторка, так? Я назвав дату, а який день, пробачте. Познайомлювалися з Петенковим. Перше, це перший кандидат, який зареєструвався. З платами перевірили, плата є. Потрібного розміру, пакет документів наданий звісно діючого законодавства. А хто перевірки буде? Те саме. Ну, ці документи допомогли, що є сплачено. Документ згідно діючого законодавства наданий. Я надав як секретар довідку про отримання документів, котрі повинна бути надана згідно діючого законодавства, там є перелік. Згідно переліку надано. Каже, що ви думаєте, в комісії у нас немає особи, яка... Яка саме перевіряє, яка перевіряє попередню і до нас ні, немає. Відповідає. По суті, до збирали. Ні, немає. Дуже немає.